На жаль, багато дітей залишаються без батьківської опіки, позбавлені сімейного тепла, любові та турботи. Проте є люди, які відкривають свої серця і двері домівок, даруючи цим дітям другий шанс на щасливе дитинство. Відсьогодні нові родини знайшли одразу 6 вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей. 11-річна Іванка проживає в центрі разом зі своїм братиком та сестричкою. Всі вони відсьогодні будуть жити в одній великій та дружній родині. Дівчинка запевняє, для неї сім'я – це не просто слова, це один з головних сенсів її життя. Сім'я, ну, це для мене, я не знаю, як жизнь. Я, ну, як вам розказати, ну, я дуже, ну, в центрі не дуже погано, ну, тут навіть можна сказати добре, ну, додому дуже хочеться. Пані Вікторія разом з чоловіком виховує 3 дітей. Відсьогодні їх родину поповнять одразу 3 вихованців центру реабілітації – 2 сестрички та братик. Жирайдюшка попросила. Юшки попросила. Батько, у мене дочки такі. Сім'я Вікторії є родичками цих діток. Протягом 9 місяців вони відвідували їх у центрі реабілітації. Та все ж наважились взяти їх під своє сімейне крило. Жінка зізнається, оформити опіку над дітьми запропонував чоловік. Мій чоловік. Він сильно любить дітей і сказав, що вони наші родичі, мої сестри і брат. І ми не можемо їх на призволяще кинути. Мої діти їх сильно люблять, ми їх з дитинства знаємо, і ми не змогли її залишити. Я думаю, що дітям треба дати дитинство, якого в нього в них не було. Антон та Оксана багато років є сокоординаторами на волонтерській платформі «Компас», де працювали з дітками, позбавленими батьківського піклування. Родина для них – це не просто слова, це як ковток свіжого повітря. Недовго думаючи, вони вирішили взяти під опіку одразу 3 сестричок – 10-річну Софію, 4-річну Ріту та 2-річну Єву, яка вже їх чекає в будинку малютки. Родина – це, ну, якби, зовсім інше. Це зовсім інше, да? Це так, ну, не знаю, це природньо просто, і так має бути. Ну, дорослі, в них є сили, в них є досвід для того, щоб піклуватися. І для дитини, що важливо, щоб був особисто її дорослий. Це маленькі люди, вони нічого такого не зробили, щоб потрапити в халепу, але їм все одно треба допомогти. Дітлахи – це зазвичай одна з самих незахищених верств населення. Та за допомогою дорослих, які нададуть гідні умови, ці дітки зможуть вирости достойними людьми. Опіка над ними – це більш, ніж просто юридичний акт. Це акт безмежної любові, віри та надії, підкреслює спеціалістка сектору питань опіки Світлана Косенко. Станом на 27 червня цього року на первинному обліку у службі справах дітей виконкому районної місті ради перебуває 202 дитини, позбавлені батьківського піклування. З них 80 дітей сиріт. Більшість з них проживають в сім'ях громадян і під опікою та піклування це 140 дітей. У прийомних сім'ях та у дитячих будинках сімейного типу 36 дітей і у сім'ї родичів перебуває одна дитина. Родина – це найкраще середовище для повноцінного розвитку, виховання дитини. Але якщо вже так трапилось, що дитина за якихось обставин не може виховуватися в біологічній своїй родині, то існують інші варіанти, ну, щоб подарувати родині затишок. Діти, які знаходять нові родини, отримують другий шанс на щасливе дитинство, наповнене любов'ю та теплом. І дуже важливо, що незважаючи на складні часи, криворіжці не втратили здатність підтримувати оточуючих та робити одне одного щасливими. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.